З весною у всіх людей, на мій погляд, приходить щось нове, щось позитивне завжди. І тому цим концертом я хотів якось підсилити це почуття для себе, для своєї сім'ї, для всіх-всіх хмельничан і гостей нашого міста. Я хочу привітати Андрія з таким бенефісом. І я вважаю, що потрібно робити такі концерти обов'язково, тому що люди сумують за хорошою, ненав'язливою музикою. І тому дуже класно, що ми сьогодні тут зібралися. А настрій, звичайно, дуже суперовий, тому що дуже останнім часом рідко ми зустрічаємося і збираємося отак всім гуртом, друзі. І сьогодні, а ще й коли на сцені зустрічаємося під час співів, то це взагалі підіймає таке, знаєте, надихає на гарне, гарний настрій і довге життя.